Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. До вашої уваги програма «Тема дня». І сьогодні мій співрозмовник Вадим Нікітін, керівник Центру допомоги учасникам АТО Кіровоградської облдержадміністрації, волонтер, керівник громадської організації, яка з перших днів займається допомогою воякам АТО і їх родинам, які знаходяться тут. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Дякую вам за можливість спілкуватись. Я знаю, що графік ваш досить щільний. Я знаю, що ви часто буваєте в зоні АТО. Нам пощастило вас запросити і отримати до себе гостя. Сьогодні пропоную говорити про різні речі, про те, чим ви займаєтеся в цілому, але почнемо із події, яка відбулася днями у Кропивницькому, а саме фестивалі, який зібрав представників різних областей. Говоримо про пісні, народжені в АТО, так і називався цей фестиваль. І, власне, ви допомагали в частині інформаційній організації цього фестивалю. Відтак, розкажіть, чия ідея і чи достатньо було пісень для того, аби цілий фестиваль відбувся? Ви знаєте, ідея дуже цікава, ідея належить моїм колегам з Дніпра, це Центр допомоги учасникам АТО. Це була їх ініціатива створити такий всеукраїнський фестиваль, саме пісень, які народились в окопах, бліндажах, на блокпостах, які народились внаслідок горя війни, народились серцем. І провести такі фестивалі по всіх областях України. Такі фестивалі пройшли в Дніпрі, це перший. І від Кіровоградської області ми представляли тоді в травні місяці Володимир Бурко, сім'я Володимира Бурко. І от зараз завдяки цій унікальній сім'ї, унікальній людині, волонтеру, батькові загиблого героя, такий фестиваль в суботу відбувся в Кропивницькому і театрі Кропивницькому. Це пісні народження АТО. Ви сказали, що пісні здебільшого народилися в окопах. Відтак, зрозуміло, що тематика їх має, мабуть, сумну, да, таку ліричну нотку. Чи достатньо оптимізму, чи вистачає і цієї емоції у наших бійців, і в тому числі, аби перекласти це на пісню? Ну, я хотів би подякувати тим, хто, незважаючи на зливу дуже сильно, все-таки прийшов до театру і послухав ці пісні. Ті, хто аплодував, дарував квіти цим хлопцям. Розумієте, там, я б не сказав, що все так сумно. Навпаки, там більш патріотично і більш, скажімо, присутні були такі, як і реп, і різних жанрів. Так, хлопці грали на гітарах, але виконували в різних стилях. Ніхто не сумує, ніхто духом не падає. Як то кажуть, не дочекаються наші вороги, щоб ми впали духом. Хто був виконавцем? Тобто, самі автори, чи бували випадки, коли хтось написав текст, музику, а виконав? В одному випадку, в зв'язку з тим, що хлопець на прізвище Бик з правого сектору, ДУК «Правий сектор», добровольчий батальйон, він знаходився в зоні АТО, то його друг, колега, побратим виконував його пісню. А так хлопці виконували самі авторські пісні. Хто прийшов їх слухати? Ну, всіх запрошували через соцмережі. Дуже багато людей, яких я люблю, ціную. Прийшли і сім'ї загиблих, і волонтери, прийшли і представники нашої обласної влади. Хочу, користуючись нагодою, подякувати департаменту культури обласної державної адміністрації за підтримку саме цієї ідеї Володимира Бурко провести на Кіровоградщині такий концерт. Вадим Леонтійович, збирали кошти під час цього фестивалю? Чи він не мав такої мети? Ні, ви знаєте, там не до коштів, не до фотографування. Угу. Там дуже людей багато плакало, тому що дійсно воно затрогує дуже такі потаємні струнки душі. Це дуже відкрито, це все на нерві, це все на пережитому. Це треба, дуже свіжі почуття, словами, емоції. Це треба відчувати. Чим займаєтеся зараз? Маю на увазі, хто зараз в полі вашого зору? Більше хлопців, які знаходяться в зоні АТО, чи ті, хто вже демобілізувався, їх родини? Знаєте, повертається шоста хвиля. І ті, хто повернулись, це життя. Кожного дня це лунають дзвоники з проханням про допомогу. Приведу приклад сьогодні. В Світловодській районній лікарні знаходиться хлопчина Рощин Артур.
90-го року народження, 26 років. Тобто в 25 він пішов воювати, він повернувся з фронту. Зараз, на жаль, у нього пухлина головного мозку. Я зв'язався з матір'ю, зв'язався з районом, з Дарією Дмитрівною Ільїною. Це керівник Центру допомоги учасникам АТО і радник районної адміністрації. Зв'язався з нашим департаментом охорони здоров'я, нашою обласною лікарнею, нейрохірургією. Тобто зараз задіяні всі для того, щоб допомогти цьому хлопцю. По-перше, ми не маємо тої апаратури, його треба доправити в інститут нейрохірургії у Київ. Це молодий хлопчина, абсолютно нормальний хлопчина, який за нас з вами воював. І зараз докладаємо всіх зусиль для того, щоб цьому хлопцю допомогти. Якщо вас зараз хтось чує, очевидно, фінансова допомога теж потрібна, не тільки організаторська, так? Чи можна приходити до вас і приносити якусь допомогу? До речі, чи практикується це і досі? Ну, як громадська організація «Патріот» Кіровоградщини, ми отримуємо повідомлення на сторінку Фейсбук. Останнє повідомлення – це від 54-ї бригади, яка знаходиться в Луганській, селище Луганське, Троїцьке. Там перелік конкретних необхідних, починаючи з генератора, значить, цвяхи, все те, що на зиму, плівка, подушки, теплий одяг, все те, що… Ну, ми готуємося, ви знаєте, до зими. Зима, вона завжди. Зараз наші батальйони, які знаходяться, скажімо, не в зоні навіть АТО, але знаходяться в умовах і є потреба в плівці. Угу. На прикриття бліндажів течуть, там така, значить, зона, що вода внизу на метр копнув вода, і зверху вода, дощі, ви бачите. Угу. Хлопці адаптовуються. Так, да, це хвороби, це те, що вони приносять демобілізовані, з чим вони приходять. Вадим Леонтійович, державне свято, ми стоїмо на порозі Дня захисника України. Це нове для нашої держави свято. Чи буде цей день святковим для вас і для хлопців, з якими ви тримаєте зв'язок? Знаєте, от я до свят відношусь так, як і дехто відносився до цього фестивалю. Тому що лунали голоси про те, що не час нам співати пісні, оскільки іде війна, іде такі, ну, горе, дійсно, всенародне. Але я вам скажу, що всі свята, які стосуються українського народу, то вони є всенародні. І під ним є таке розуміння, як об'єднання громадян України. Об'єднання і в горі, і в радості. Зрештою, воно звеличує захисника. Безумовно, безумовно. Я хочу, щоб нашою армією пишалися. Щоб українська армія була кращою армією світу. І вона такою і є. Але у мирній державі. Абсолютно правда. Я вам дякую за розмову сьогодні. З наступаючим вас святом. І переказуйте вітання від каналу «Кіровоград» усім хлопцям, з якими ви контактуєте. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із Вадимом Нікітіним, керівником Центру допомоги учасникам АТО Кіровоградської облдержадміністрації, волонтером, який з перших днів займається підтримкою бійців і їх родин. Спасибі. Дякую вам.